Практично всю весну ми розповідали вам, як у Славутич приїжджала гуманітарна допомога. А останнім часом наші сюжети збільше присвячені тому, як Славутич допомагає іншим. Цього тижня ще один міні-караван вирушив із Славутича на фронт. Окрім традиційних продуктових наборів, друзі та родичі відправили славутичанам на фронт іменні посилки, в тому числі і новий одяг. Серед продуктів – природна тушенка та сало. А ще є і цінне обладнання. Так, отдельно благодарность за тепловизор, за рации, за бронежилет. Это Алочки и Верина. Тримаемся. Велика подяка. Перед навантаженням на автомобілі ми побували на базі ТОВ «Інвой Україна», де виготовляють відмінні спальні комплекти. Людей небагато, німецьке обладнання, все доведено до автоматизму. Думаю, такі комплекти цілком зійдуть не тільки для армії, але навіть у звичайних мирних поїздках. У наборі подушка, спальник, наволочка та простирадла. Важить це диво 3 кілограми, так що з ним упорається навіть дитина. Згортається легко та просто. Таких комплектів поїдуть до 58-ї бригади. І, можливо, вже наступної ночі в ньому відпочиватимуть наші бійці. Тож, Славутичу, подяка від імені ЗСУ. Ми разом наближаємо спільну перемогу. А волонтерам вдалої дороги і щоб без прильотів і несподіванок. І до зустрічі наприкінці тижня.